Комунальні заклади охорони здоров'я стануть комунальними некомерційними підприємствами. З такого питання почалось засідання бюджетної комісії. Потрібно рішення сесії, щоб затвердити нові статути цих закладів і затвердити передавальні акти. Заклади фактично до наступного рішення сесії будуть неплатоспроможними, тобто всі рахунки їхні будуть неробочі. Актуальним питанням для міста Рівного залишається вивезення побутових відходів. Конкурс виграло КТП 1728. Члени комісії були обурені, чому ж переможець не був присутнім на обговоренні, проте рішення прийняли. Конкурс був проведений, порушень по конкурсу не було. В силу того, що це один учасник, був укладений, укладається договір на 12 місяців. Розглядався і перелік капітальних видатків бюджету розвитку міста Рівного на 2018 рік, який проводиться в межах змін до бюджету. У нас є три виграних проекти. Ми не можемо приступити в зв'язку з тим, що ділянка ще оформляється, і ще перспектива її оформлення може бути до кінця року. Щоб в цьому році зробити освітлення і зробити доріжки, нам потрібно буде передати фінансування. Ми так попередньо погодили і з УКБ, що ми передаємо власне всі роботи на УКБ. Не в парк Шевченка буде проводити всі роботи, а УКБ. УКБ може робити це без проєкту на землю, тому що це інфраструктурні проєкти, доріжки і освітлення. Будуть доріжки, буде освітлення, можна ставити вже там і площадки буде, і спортивні площадки. Також планують депутати ухвалити рішення про соціальний захист добровольців, аби вони мали ті самі права, як і учасники бойових дій. До визначення статусу вносимо в програму текстовку. Самим статус не надавати, а спиратися тільки на статус, який прийняла обласна рада. І в кожному конкретному випадку при зверненні добровольців вирішувати, яку матеріальну допомогу дати, і хай він вирішує, чи психологічна реабілітація, чи санаторій, чи куди йому потрібно. А ось яку саме суму будуть виплачувати добровольцям, стане остаточно відомо згодом. Катерина Сірук, Віталій Лазарчук, випуск новин.